На період карантину Прикарпатський обласний центр служби крові відчуває неабияку потребу у донорстві. Наразі донорами стало вдвічі менше людей, ніж раніше. Зокрема, за минулий місяць дати кров прийшло менше 300 людей. У нас зараз виникла останнім часом, останніми місяцями, два місяці, проблема з кількістю людей, які бажають здати кров, тобто з кількістю донорів. Рівно наполовину зменшилась кількість донорів після початку карантинних заходів. Різні причини є в тому, але цей факт є. Тому ми звертаємося до людей, щоб вони приходили до нас, здавали кров і рятували цим самим життя. Боятися здати кров не варто, кажуть у центрі, адже тут дотримуються всіх санітарних норм. А однією з причин зменшення кількості донорів вважають обмеження транспортного руху. Велика потреба є у засобі транспортному для того, щоб виїзна бригада в кількості 6 чоловік могла виїжджати в райони, могла виїжджати і для забору крові, і для того, щоб її привозити сюди. Тому облдержадміністрація підготує відповідні пропозиції для обласної ради і підготує відповідний проект рішення для того, щоб ми спільно змогли такий транспорт придбати вже в цьому році. Наразі регіональні заклади мають потребу в усіх видах крові. Центр веде спеціальний реєстр донорів, які за першої необхідності долучаються до здачі крові. Крім цього, голова ОДА Віталій Федорів також здав кров, аби показати необхідність у такій допомозі. Зважаючи на те, що є карантинні заходи, звичайно, скоротилась кількість донорів, але ми дуже активно над цим працюємо, і тому до нас приходять люди. Ми їм вдячні за те. Ми постійно співпрацюємо і сподіваємося на тих, хто є у нас активними донорами. Це ті, котрі здають кров по два і більше разів на рік. Це військовослужбовці, це наші студенти, це працівники прокуратури, національної поліції, це наші добрі друзі, які відгукуються завжди і поспішають нам на допомогу. Під час карантину служба крові запровадила онлайн-реєстрацію донорів. Роксолана Бабій, Ярослав Лелит. Новини на Вежі.